Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Перші цього тижня, ну і перші цього року. Розробники Payday опублікували трейлер до третьої частини, а також створили сторінку в паровій крамниці дядька Гейба. Ти був боже щастя, майстри! Сем Лейк у Твіттері тишком-нишком повідомив, що розробка другої частини Алана Вейка йде за планом. І на реліз можна чекати вже цього року. Сподіваюся, в грі буде українська локалізація. А якщо ні, то вірю в сили фанатів її зробити. До речі, на попередній частині цієї франшизи є українізатори. Посилання, як завжди, в описі. Це фундаментальна річ. Інтернетами ширяться плітки, що начебто Konami готує ще три неанонсовані гри з франшизи Тихих пагорбів. О, нічого собі! Так, японцям походу вдалося запустити голосний конвеєр сайлентів. І більшість з них розробляють інші студії. І досі невідомо, чи хоча б до одного проєкту буде причетний Коджімбо. Це ужас. Ужас. Та чо? Бо так. Мікрософти надумали пильно слідкувати за вами, навіть під час того, як ви граєте в ігри. Стало відомо про їх наміри з схем, що компанія офіційно взяла і запатентувала. Ну і так, до речі, вони все ще не придбали Activision Blizzard і, здається, вже й не придбають. Але я все одно триматиму вас в курсі цієї справи. На щастя, є інтернет. Тім Свіні прямо заявив, що Fortnite повернеться на iOS уже цього року. Ви це серйозно? Тім Кук з посмішкою вже чекає на сплату 30% комісії платформи. Глек Кейлі з офіційного аккаунту The Game Awards взяв і випадково, можливо, не точно, напевно, вказав, що другий сталкер може вийти в червні. Спалився. А до того особисто пан Пилип Спенцеренко високо оцінив цю гру. І цитата: «Щоразу, коли я бачу другий сталкер, я згадую про команду та все, через що вони проходять. Гра виглядає приголомшливо. І це неймовірна група людей, які стикаються з багатьма проблемами у своєму житті, які так багато вкладають у гру. Що це надихає». Це сильні слова, Котя. Це дуже сильні, мотивуючі слова. А особисто мене надихають спонсори моєї ранкової кави. Саме вони дарують мені мотивацію продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. До вівторка.